вопрос непосредственно по вашему рабочему месту, как депутат Верховного Совета. Я сейчас в интернет-пространстве провожу опрос, будет ли новый премьер-министр на следующей неделе? Есть ли шансы, как вы считаете? Ну, я про це неодноразово говорив. Якщо на цьому етапі уряд, Верховна Рада і президент спробує законсервувати цей уряд, то наступним кроком буде поглиблення парламентської кризи. Якщо і парламент на тому етапі не відправлять, ну, не розпустять і не будуть призначені позачергові вибори всупереч волі громади, тоді закінчиться тим, чим закінчилась доля Януковича в Україні. Тобто напруження дійде до такої межі, що український народ змете і уряд, і парламент, і президента. Для того, щоб не доводити до такої точки кипіння, настав той момент, коли уряд повинен піти в відставку. Але уряд намагається на чолі з Яценюком грати свою гру, свою скрипку, не усвідомлюючи, що він є продуктом Верховної Ради України. Якщо уряд не має підтримки більшості у Верховній Раді України, він не проведе жодного законопроекту, який необхідний уряду для реалізації його програми, його бачення, знову ж, для отримання чергових кредитів від наших партнерів європейських, від Міжнародного валютного фонду. А не маючи підтримки у парламенті, цей уряд не дієздатний. Тобто він робитиме лише шкоду для нашого суспільства, для економіки. Тому уряд повинен піти в відставку. Чи піде він в відставку на цій неділі, це залежить від політичної волі лідерів парламентської коаліції, бувшої хоча б від волі президента, тут левова частка, тому що президент має найпотужнішу фракцію у Верховній Раді України, «Солідарність БПП». Якщо в них не спрацює інстинкт самозбереження, тоді вони доведуть суспільство до тієї межі, коли суспільство вимагатиме позачергового переформатування і Верховної Ради, ну, я вже не говорю про відставку уряду, і Верховної Ради, і президента. Я думаю, вони повинні мати здоровий глузд і відправити уряд у відставку. Хто буде замість нього, все залежить від сформованої коаліції. На сьогодні йдуть торги на посаду прем'єра. Потенційно розглядається кандидатура Яреська, потенційно розглядається кандидатура Гройсмана. Для того, щоб зберегти фракцію Радикальної партії, розглядається посада голови Верховної Ради для Ляшка. Чудна буде рада, звичайно, але все ж таки вони втрьох мають можливість, БПП, Народний фронт і Радикальна партія, мають можливість створити провладну коаліцію, прописати нову коаліційну угоду, сформувати уряд, ну, і продовжити роботу. Багато людей наполягає на позачергових виборах Верховної Ради України. Вони, по великому рахунку, ці вимоги є слушними. Але щоб якість Верховної Ради була кращою, потрібно змінити виборче законодавство. Виборче законодавство може змінити Верховна Рада України. Верховна Рада України поточного скликання, де 50% мажоритарників, не змінить виборче законодавство на користь пропорційної виборчої системи, пропорційної відкритої виборчої системи за партійними списками. Чому не зміни? Тому що ухвалили два безтолкових закони. 37.2.0, який посилює диктатуру в політичних партіях, і закон 36.93, який посилює диктатуру на місцях політичних партій. Ну, це треба бути самогубцем для того, щоб проголосувати за цей закон, а потім на вибори ідучи, іти до тієї чи іншої політичної сили, на поклон, крім того, на своєму горбу лідери, якісь громадськості, громадські активісти, люди, які користуються суспільною підтримкою, витягують політичну силу до влади. Потім після виборів ця політична сила дивиться, що він дуже самостійний, він дуже амбітний, він може критикувати керівників партії. Його списку вичерпнуть, от, дає право закон 37.2.0. Я не думаю, що ця Верховна Рада проголосує за толковий закон. Відповідно, вибори відбуватимуться по старому закону. Якщо за старим законом вибори відбуватимуться, якість Верховної Ради буде гірша, ніж ця. Чому гірша? Тому що на сьогодні зубожіння людей посилюється, соціальна напруга збільшується, революційні настрої
підіграються. І в цій ситуації, як правило, до влади приходять більше демагогів, більше популістів, більше таких революційних в лапках людей, які, крім крику, критики, нічого конструктивного не внесуть. Тому що Верховна Рада України, тут кричати можна там під час виборчих перегонів, а зайшовши у Раду, треба брати відповідальність на себе, треба входити до провладної коаліції, треба формувати більшість, делегувати до уряду своїх людей, чи то на засадах політичних, чи то на засадах технократичних, брати відповідальність. От, а як? За відповідальність, і владу ніколи не люблять. Ну, тобто, якщо ти у владу потрапив, пройде певний проміжок часу, твої рейтинги можуть опуститись до нуля, яскравий приклад «Народний фронт». Тому, на жаль, так. От, я не впевнений, що якість нової Верховної Ради буде краще, тому, на моє переконання, я особисто виборів не боюся. Мені це абсолютно нічим не загрожує, тому що будь-яка посада – це тимчасова величина. Сьогодні ти народний депутат, завтра ти різноробочий, післязавтра безробітний, ще пройшов час, ти став президентом України. Це мінливе явище. Я хвилююся за державу в цей момент. От, якби вибори дали результати, я б агітував би за вибори. А так вибори не дадуть результату. Сам Юрій Бублик, я не хочу обсуждать сейчас то, что произошло, там, да, выход ваш, там, это вообще не интересно. И мне интересно, что дальше. Что планирует сам Юрий Бублик? Будет ли он баллотироваться и какие действия он будет принимать дальше? Ну, поскольку я потрапив до цього політичного болота, то кожен політик вимушений брати участь в усіх виборах. В усіх. Чи то вибори президента, якщо не кандидатом, то людиною, яка підтримує того чи іншого кандидата, і вести активну політичну роботу і агітацію. Якщо це місцеві вибори, то будь-який політик повинен балотуватися на ті чи інші посади в органах місцевого самоврядування. Ну, не можна все життя сидіти на одному місці, там, наприклад, чи в Верховній Раді, чи в місцевому самоврядуванні. Свого часу я 2 роки пропрацював на посаді Ковалівського сільського голови. Ну, якби не перемога на виборах до Верховної Ради України, я б одну каденцію відпрацював, але я маю великі сумніви, чи я йшов би на другу. Тому що людина, яка хоче рости і чогось досягати, самовдосконалюватися, вона не повинна на одному місці все життя просидіти. От, людина була повинна рости або донизу, або десь щось змінювати, ну, шукати більш комфортне середовище, де вона може зреалізуватися як особистість. На цих виборах 100% я буду балотуватися до Верховної Ради України. Мажоритарні округи збережуться. Звичайно, не зраджую Полтавську громаду по 145 округу. Тут, спасибо вам. Да, це не обговорюється. З ким ми будемо союзниками на цих виборчих перегонах? Ще невідомо, тому що на сьогодні йде дуже багато, так би мовити, політичних консультацій, політичних перемовин. Багато політичних сил запрошують до своїх лав, знаючи рейтинг підтримки і результати на останніх місцевих виборах. Але не хотілося б другий раз на одні й ті самі граблі наступати. Хотілося б співпрацювати з тією політичною силою, де керівників місцевих органів партійних обирає первинне членство, а не призначають згори. Бо якщо згори призначають, тоді в мене запитання. Лідер партії також не вічна людина. Колись настане момент, коли треба буде обирати лідера партії, а його не обиратимуть, його призначатимуть. У мене є запитання, а хто призначатиме лідера партії? Де той закритий клуб, який керує тією чи іншою політичною силою? Велика проблема у нас із партійним будівництвом. На жаль, вони всі є закриті партії. Десь це більш яскраво, десь менш. Але хотілося б мати в Україні такі партії, як є в Сполучених Штатах Америки, як є в Європі, де формується і народжується лідер партії із низового членства, де є внутріпартійна конкуренція. Звичайно, вона там обмежена певними позиціями для того, щоб не зруйнувати саму політичну силу, не розколоти політичну силу. От, але призначати на місця тих керівників, які не сприймаються членством первинної організації, це є неправильно. Це дорога в нікуди. Тому що така політична сила, де немає внутрішньої демократії, якщо вона прийде
до влади, проєкцію своєї внутрішньої моделі вона буде робити на модель держави. От, і відповідно створюватиме авторитарну державу. Авторитарна держава у нас не приживеться. Ми козацького роду, ми ніколи царя не терпіли. Ми полковника, гетьмана завжди обирали. Тобто цар нам не природній. І на виборах ще й грязю обливали на всякий случай. Так, щоб знав, хто звідки. Юрій Васильович, все-таки я вернусь к первому вопросу. Как вы считаете, следующая неделя все-таки сможет быть решающей? Ну, вы как аналитик, да, в процентном соотношении. Сколько процентов даете на то, что на следующей неделе нынешний премьер-министр будет смещен, подвинут, убран? Не виходячи з того, що я сьогодні бачу, шанси невеликі, на жаль. Очень малий шанс, так? Є домовленість 100%, і вона була на самих перших порах між президентом і урядом. Відповідно, президент, оті свої красиві заяви, що йде Шокін, іде Яценюк, ну, вони виглядають дуже низько. От, в той час, коли треба було голосувати, половина фракції БПП пішла покурити. Я думаю, є домовленості і історія Януковича і інстинкт самозбереження в них поки не спрацьовує. Вони спробують законсервувати цей уряд, який є, от, і спробують довести людям, що він найкращий, іншого бути не може. Відповідно, будуть поступатися чимсь Ляшкові, от, можливо, дадуть, ну, наскільки я знаю, кулуарно у нього амбіції на 4 міністерства. Ляшка амбіції через міністерство на гроші, тому що будь-яка виконавча влада у нашій системі – це великі фінансові потоки. Тому шанси невеликі. А там хто його знає? Юрій Васильович, скажіть, я правильно бачу життя? От, наприклад, народного депутата Верховного Совету Юрія Бублика я свободно можу зустрітити в місті, поздороватися, да, можу бачити п'ючим кофе. Там даже в какой-то передаче вы подавали кофе, там все это понятно. Эти люди, кто является президентом, премьером на сегодняшний момент, они оторваны от общества, я правильно понимаю? Они живут на каком-то другом уровне, они вообще слышат народ, они понимают, что происходит внизу? Ну, они все життя его ніколи не чули, це люди заможні, фінансово заможні, люди живуть в своєму середовищі, спостерігаючи за їхньою політикою, таке враження, що їм взагалі на людей наплювати. От, ну, погано, що вони не вивчають досвіду своїх попередників. От, це може закінчитись плачевно. Всьому є межа. От. Ну, люди на взриві. Да, я зараз веду, люди заходять за хлібом, люди заходять в аптеку. Я бачу, я ж постійно на тротуарах, ви самі знаєте. Я провожу прийом громадян, і з кожним прийомом громадян все більше і більше матеріальних звернень. От, лікування, ремонт даху, бо дах тече десь в квартирі, чи в приватному секторі люди не можуть собі дозволити провести цей елементарний ремонт. Навчання дітей, от, каже, закінчує. З останніх сил допекаємо і за навчання платити. І... Я просто удивляюсь, понимаете, Юрій Бублик, он здесь, понимаете? І я ж говорю, коли я тільки що йшов к вам, люди, ну, слышали, що я к вам, передай привіт Юрію Бублику. Здесь, ребята, от, тут рядом кофе часто п'ють, вони вас видять, уже на слуху ви, візуально вас видять. Просто я ж говорю, там наверху, ей, ви там наверху. Вони не слышать. Почему? Що можна зробити для того, щоб вони спустились к нам? От, наприклад, пройшов этот Яценюк по Полтаві, да, випив со мною чашку кофе. Треба змінитися нам самим, в першу чергу. Змінитися ментально, це складно. Якщо в тих чи інших проблемах ми намагаємося знайти винного на стороні, це є неправильно. Всі біди треба шукати в собі. Якщо Верховну Раду ми з вами обираємо і потім її лаємо, то Верховна Рада України – це на 100% віддзеркалення нашого суспільства. Так, є один сегмент прогресивних, проєвропейських, проукраїнських громадян, які налаштовані, обирають тих людей, яких можна потрогати, подзвонити, прийти, поспілкуватися, наряд якийсь виписати своєму обранцю. А є частина людей, які, на жаль, голосують за ОПОБЛОК, за залишки партії регіонів. Є, на жаль, частина людей, які дозволяють себе обманювати. Це ті мої співгромадяни, які 25 травня 2014 року в один тур обрали президента Порошенка.
по дешевих його обіцянках. От, це наслідок важкого кривавого 20-го століття, де знищили цвіт нації, де знищили, відправили в Сибір найкращих із найкращих. Відповідно, людина, якби мала вона елементарні знання в політиці, економіці, соціології, устройство государства, так, державному будівництва, вона б собі задала запитання. Коли президент йшов на вибори Порошенка, кандидат президента на той час, і коли він говорив, що він на третій день зупинив війну, людина здравомисляща, вона б проаналізувала і сказала, на третій день війну можна зупинити шляхом капітуляції, тобто здатися ворогу. Це можливо. Знову чи зупините війну, і чи то буде гарно для держави, бо в 20-му столітті, на початку 20-го століття ми втратили Українську Народну Республіку. Як наслідок ми втратили незалежність, ми отримали три голодомори, страшні голодомори, де десятки мільйонів українців згинуло. Ми отримали війни, ми отримали репресії, геноциди і так далі. От, тобто капітуляція, вроді, нам не підходить. Закінчити війну шляхом перемоги за три дні нереально, тому що сили були на той момент нерівні. На травень місяць, на весну 2014 року. От, тому, знову ж, обіцянки по 1000 гривень платить солдату, обіцянки, що долар не буде більше 10 і так далі. Ну, в європейському суспільстві, в цивілізованому суспільстві, після таких обіцянок на другий-третій місяць президенту, коли долар скакнув до 30, йому запустили механізм імпічменту і запустили механізм чергових виборів чи позачергових виборів глави держави. Оскільки у нас не працює механізм імпічменту прописаний у регламенті Верховної Ради України, саме що стосується імпічменту, там дуже нечітко, незрозуміло і воно не дієво, тобто непрактично, ним не можна скористатися. Всі обіцянки, в тому числі і Порошенка, що я зразу буду сприяти, щоб було врегульована процедура імпічмента, нічим не увінчалося, тому що людина, яка займає цю посаду, не зацікавлена в елементах стримування і противаг. На моє переконання, от в цьому вся біда у нас. От, для цього треба вчитися, читати Шевченка, читати історію України і робити висновки. Історія вчить, історія найкраща вчителька життя, і вона повторює свої уроки до того моменту, поки ми їх не засвоїмо. Юрій Васильович, скажіть, а как вы думаете, надолго ли замерзнет и будет ли заморожена проблема Донбасса и Крыма, как вы считаете? Просто я уже не раз читал, что это 20-25 лет, говорят аналитики. Это неправильная позиция. Нет, есть желание, а есть... Потребно было в 14-му році украинскому народу обрати гетьмана, а не баригу до влади на посаду президента. Справжнього українця, справжнього козака, волелюбного, на зразок Олега Тягнебока, на зразок Наді Савченка, ну, таку людину. Людину, яка не триматиметься за свій бізнес, бо в неї його немає, яка готова життя віддати за свою країну, от такий президент нам потрібен. В разі обрання такого президента в 2014 році були всі можливості згуртувати, мобілізувати українську націю, всі ресурси і вийти на державні кордони. Це було реально. Я там був як волонтер, там було багато моїх друзів, як солдатів. Але тільки почалися у вересні місяці перші мінські домовленості, коли почалися перші котли, от коли почали здавати нашу територію, з того моменту прийшов такий переломний момент. Знову ж, волонтерський рух і підняття патріотизму – це як спалах. Він не може постійно бути на високому рівні. Волонтерський рух на сьогодні майже зійшов на нівець. От, я пам'ятаю 14-й рік, коли я був у Верховній Раді, я сюди телефонував. Всі мої рідні, всі друзі, помічники побігли військомат, всі записалися. Ми дали інформацію по нашому сімейному підприємству, ми сказали, яка в нас є техніка, сказали, яка база, яку можна було для обороноздатності використовувати. З військкомату не було жодного дзвінка.
От, тому влада не налаштована була перемагати. І це є страшно, тому що коли боксер виходить на ринг і його тренер говорить, що ти не повинен перемогти, це зрозуміло. Це елемент договорняків. Десь хтось отримав гроші, але боксер в цьому випадку, він і в темі, він і в долі. Він за це, що йому морду набило, а він не дав належним чином здачі, отримав якийсь фінансовий зиск. Тут на рівні лідерів держав і України, і Росії, ті самі договорняки йдуть, йде бізнес, йде торгівля, фури їздять, електроенергію торгують, ну, повним ходом. Але солдати і люди, які віддають життя там на Сході за незалежність нашої держави, вони і не в темі, і не в долі. Ну, тому що по багатьох є проблема навіть ті, що загинули, отримати учасника бойових дій. У мене зараз на розгляді багато таких заяв, де допомагаємо родинам отримати цей статус, щоб родина і дітки якимись пільгами від держави користалися. І люди, ну я відчуваю моральний стан бійця, коли керівництво, коли його командири не налаштовують бійця на перемогу. Без морального духу перемогти дуже складно. Щодо довготривалості цього конфлікту, звичайно, я б дуже не хотів передати його в спадок своїм дітям і онукам. Хотілося б його вирішити більш швидше. Проблема ця існуватиме і Донбасу, і Криму до того часу, поки існуватиме Московська імперія чи Російська Федерація, яка зараз називається. До того часу, поки ми не знищимо Російську Федерацію, а ми зобов'язані це зробити, бо до того часу, поки Російська Федерація існуватиме, ми постійно матимемо неприємності від неї по відношенню до України. А у нас є інструменти такі, все-таки, ну, не стоїть же говорити о війні, якісь політичні методи? В тому, для дипломатії, дипломатам зручно, комфортно і ефективно вести мову, можливо, тоді, коли є військові перемоги. І по військових перемогах, коли, наприклад, наші війська виходять до кордонів, наше керівництво влади і дипломатія вимагає певних позицій. От, оце Надю Савченко випустить, всіх політв'язнів випустить. Тоді агресор йде на перемовини і агресор йде на поступки. Бо наше керівництво в такому випадку повинно говорити, якщо ми не досягаємо порозуміння і ви не видаєте наших громадян, ми вимушені йти і звільнити їх фізично. Потенціал в України дуже великий. Цей потенціал відкрився в 14-15 роках, всі ми бачили. Тому що потенціал кожної держави – це людський ресурс, самий головний потенціал. Заводи, фабрики, ті, що москалі покрали у нас на Донбасі, то можна відбудувати, то другорядне. Але те все можна зробити, маючи таких сильних, справедливих, мужніх людей, як українці. Ну, ніхто не очікував в 2014 році, що ми будемо здобувати перемоги на Сході. Але коли почали відтісняти сепаратистів, от, почалися договорняки. Тому до того часу, поки ми не матимемо гетьмана, а для того, щоб мати гетьмана, треба зробити революцію в мізках, от, як Преображенський казав, да? Розруха в них в головах, а не. А коли розруха в головах, тоді і в клозетах розруха. От, тому треба займатися просвітницькою роботою, чим ми по великому рахунку займаємося. Я роблю акцент на лагідну українізацію. Ми підтримуємо українську мову, підтримуємо освітницькі програми, підтримуємо національно-патріотичне виховання серед молоді. Підтримуємо скаутські організації українські, підтримуємо українську церкву. Це те поле, де можна посіяти зерня, яке проросте, зійде і через певний проміжок часу піде на виборчу дільницю і врешті-решт для себе і для української нації обере справжнього гетьмана. Гетьман. Да, от, а, ну, до того часу, поки бороги керуватимуть, на жаль, не буде діла. Не можна однією рукою воювати, іншою торгувати. Це виглядає цинічно. Якби я все на побутовий рівень спускаю, от загальнодержавні проблеми, якби до мене у двір, в дім вірвався якийсь відморозок, от, поглумився, нагадив, зґвалтував, а потім запропонував найкращу ціну
за моє молоко від корови, яку я тримаю, ну я б йому ні за які гроші не продав молока. Я б не міг би з ним взагалі спілкуватися і вести будь-які взаємини, ну, після таких дій. Тому і в цій ситуації, коли Російська Федерація так похабно себе повела по відношенню до України, окупувала Крим, окупувала Донбас, не можна вести з нею торгівельний взаємин. От, потрібно поставити чітку вимогу, випустити наших людей, забрати свої війська, ну, звільнити нашу територію. От, якщо поставити термін, якщо цього не відбувається, тоді люди добрі, вибачте, ми розриваємо будь-які взаємини, економічні, дипломатичні. Серед населення, серед українців потрібно звернутися до них, люди добрі, визначиться, де вам краще, тут або там, будь ласка, є ось такий у вас термін. От, як в мене на громадській присумні написано, або люби Україну, або забирайся геть, настав час визначитися. Все решта, то від лукавого. Коли одні гинуть, сім'ї втрачають, батьків, чоловіків, от, синів, а інші на цьому заробляють гроші. Коли кажуть економічна криза в державі, то дуже цинічно виглядає, коли кожного дня відкривається новий магазин «Рошен», будуються фабрики на земельних ділянках, які відведені без аукціону, тобто всупереч інтересам територіальних громад. Це є неправильно. За такі речі колись доведеться відповідати. Спасибо большое. Спасибо за потраченное время. Спасибо.